5 годин у полоні російських окупантів. Тримали під прицілом та примушували копати собі могилу. Про те, як тікав з полону, журналістам Суспільного розповів буський сільський голова Юрій Заволока. 3 березня, у свій день народження, Юрій Заволока виїхав з одного із сіл своєї громади за дружиною та сином, аби перевезти їх у безпечніше місце. Адже у Вознесенському районі вже точились бої. Туди зайшли наземні війська ворога. Поїхав по польовим дорогам, мені потрібно було пересікти дорогу Р-55, і на цій дорогі Р-55 вони з лісополоси вийшли, відповідно, 2 представники Російської Федерації з автоматом. Все. Коли я зупинився, я сподівався доказати їм, що я просто водій, що я їду за своєю сім'ю, чому не сам, тому що їду з товаришем. Але вони не повірили, почали особистий обшук, і при особистому обшуку я, на жаль, не виклав службове посвідчення. Дізнавшись, що затримали сільського голову, військові Російської Федерації попередили – співпраця або смерть, розповідає Юрій Заволока. Я сказав, що я буду з ними спілкуватися, і потім почали саме, мабуть, головне. Мене, відповідно, відвели в лісополосу, де знаходилася їхня техніка, стояла спокійно, де знаходилися представники Російської Федерації, саме військовослужбовці, і почали вони випитувати з мене інформацію. За словами Юрія Заволоки, російські військові були впевнені, що на території громади розташовані підрозділи НАТО та нацистські формування. На 3 березня вони були впевнені, що Миколаїв, Херсон і Одеса вже під їхнім керуванням. Коли їм повідомляють, що це не так, вони говорять, що чому ти нам брешеш, тому що ми знаємо, нам вже повідомили, це вже всі наші обласні центри, тобто ми цим керуємо. Їх дуже цікавила саме переправа через річку Південний Буг. Допит періодично припиняли. Я їм збрехав в деяких моментах, прийшлося. Вимушено навіть казав, що десь є, але маленька кількість, що мости підірвані, заміновані. І відповідно до цього всього, що відбувалося, вони мене тут залишали в спокої з відповідною охороною з 4-5 осіб. І потім знову продовжували допит. Заставляли копати собі могилу. У лісосмузі у таборі окупантів в той момент було близько 10 полонених. Їм було нецікаво спілкуватися з просто жителями. Вони думали, що я, мабуть, знаю всі таємниці наших військовослужбовців, тому вони намагалися більше тиснути на мене, для того, щоб я їм надав цю інформацію, водили туди-сюди, давили психологічно. Великим везінням Юрій Заволока називає артилерійський обстріл з боку Збройних сил України по позиції окупантів у лісосмузі. Вони потрапили саме в той Урал, який здійснював мою охорону. І коли були деморалізовані російські солдати, деякі були там, скоріш за все, 200-ті, 300-ті, і вони відразу почали тікати з цієї лісополоси, я, мабуть, себе піймав на тій хвилині, що я маю можливість або втекти, або загинути на полі, тому я вирішив тікати, і дякувати Богу, мені ніхто не вистрелив в спину, і я зміг втекти і вийти в населений пункт, де вже стояли наші військовослужбовці. Діставшись до українських позицій, Юрій Заволока повідомив, що трапилось і що його телефон був відібраний. Сьогодні чоловік переконаний, артобстріл з боку Збройних сил України подарував йому 2-й день народження. Валентина Гурова, єдині новини на Суспільному, Миколаївщина.